У Всесвітній день донорів благодійний фонд «Наше майбутнє» організував мобільний пункт, де всі охочі мали змогу дізнати свою групу крові резус-фактор. Також надати свої контакти, якщо у лікарні потрібна буде саме певна група крові. Дають згоду на те, що якщо нам буде потрібно, в лікарні будуть потреби на дану кров, компоненти крові, вони можуть прийти здати. Це йде акція милосердя, що люди задумуються над тим, що вони мають допомагати комусь. І гасло цього року Всесвітнього дня донора є «Поділись з ближнім, подумай про інших, здай кров». Важливим для організаторів такої акції є не тільки допомога людям, а й провести своєрідну інформаційно-просвітницьку кампанію. Ми консультуємо по різних інфекціях, які передаються статевим шляхом, по соціально небезпечних інфекціях, по соціально небезпечних хворобах. Також ми наша сьогодні роздаємо брошурки і ми роздавали контрацептиви для того, щоб не заражалися люди ВІЛ-інфекцією, тому що донором не може бути ВІЛ-інфікована людина. Керівник благодійного фонду розповідає, що подібні акції потрібно проводити постійно, аби задля профілактики розповсюдження інфекційних хвороб, а також аби популяризувати донорство. Потребують у крові дуже багато людей і треба це рекламувати, тому що в нас зараз і війна, тому що в нас дуже багато онкохворих дітей, тому що в нас дуже багато людей, які потрапляють в аварію. Людмила Рибчук зазначає, що в Європі донор – це статус та свідчить про те, що людина здорова. Україні ж наразі в питанні донорства треба бути більш активною. До акції вирішила приєднатись і школярка Ангеліна Федорчук. Розповідає, що донором був її батько, тому вона хоче також займатися благодійністю. Кров у мене перша плюс, мого тата друга, він був почесним донором, в мами третя, бабусі четверта, у нас таке клісенька. І я хочу здавати кров, але так як мені 15 років, я жду, коли мені виповниться 18 років. Просто через ту причину, що мені тато розказав, я розумію, що є люди в тяжких ситуаціях, в них, може, немає батьків, чи немає родичів, чи не в цьому місці, і їм потрібна група крові. Це, типу, питання життя і смерті. Допомагати важливо і потрібно, закликають організатори. І гасло цьогорічного дня донорства «Поділись з ближнім» – це черговий заклик до дій. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин.